Олексій Паталах говорить, існує багато легенд про херсонське підземелля. Але це не катакомби, а звичайні підвальні приміщення старого будинку. Назвати катакомбами не зовсім правомірно. Катакомби – це шахти, які утворилися від видобутку каменя. В даному разі це перед нами звичайні господарські підвали 19 століття. Річ у тому, що це, ну дивіться, ми зараз знаходимося в грецькому або купецькому передмісті. Відтак багато багатих таких будинків заможніх купців, міщан. В принципі, тоді холодильників не було. І кожен більш-менш заможній мешканець Херсона прагнув мати підвали, і навіть кількарівневі, включаючи підвали-льодники, які залягали на взагалі дуже низькому рівні. І, звичайно, що були аркові переходи між ними, між цими підвалами. Тож ми саме такий підвал і маємо. Ну, що тут зберігали переважно продукти. За словами краєзнавця, на місці знахідки можна створити щось цікаве. Все залежить від забудовника. Будувалися ці підвали з інгулецького каменя, який фактично пішов на будівництво всього Херсона, починаючи від фортеці. Такий підвал дуже вдало використовувався ще за радянських часів і десь буквально до недавнього часу був такий бар «Перлина» біля драмтеатру, який зруйнований, на жаль, ТРЦ «Суворовський». Мешканка будинку 22 на вулиці Пилипа Орлика говорить, через будівельні роботи на Потьомкінській 29 руйнується їх житло, якому більше 100 років. Коли обійшли будинок зі сторони Потьомкінської 29, то бачили, що йдуть земляні роботи під куп під самий будинок, і будинок став руйнуватися. В фундаменті дому була діра, і камні висипались. То виходить, фундамента немає. Раніше будували на глині, клали цей камінь. Ми видали поліції, склали заяву. На місці події працівникам поліції були надані відповідні дозвільні документи на забудову, але місцеві мешканці почали наполягати про те, що забудова дійсно є незаконною та документи є підробленими. У зв'язку з тим було прийнято рішення про внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань вказані матеріали за статтею 356 самоуправства Кримінального кодексу України і наразі направлені відповідні запити до архітектури та інших служб для підтвердження дійсно відповідності та законності наданих документів. На місці розкопаних цегляних арок планують звести нежитлову будівлю. Усі документи у замовника є, каже начальник міського управління Державного архітектурно-будівельного контролю Ростислав Маршак. У 2018 році управлінням архбудконтролю було зареєстровано повідомлення щодо початку будівництва на об'єкті Потьомкінська 29 з реконструкцією власних нежитлових приміщень під нежитлові приміщення. Ніякого там 5 поверхів, ну, на світі, я розумію, там буде 4 поверхи нежитлових приміщень. Підприємець Розлога Людмила Олександрівна звернулася до нас на підставі статті 36 закону о містобудуванні. Вона, не виходячи за геометричні розміри, проводить реконструкцію даного об'єкту. Реконструкція – це є від будівництва. Тобто ніякого житла там поки не передбачається. Анатон Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.